Хто був за рулем? Хто був за рулем? Он. Подивіться на мене, Дані. Де проживаєте? СНД Бучна. Що ви тут робите? Цей 21-річний чоловік – житель Тячівщини. Між селом Текове та селищем Королево смертельно травмував літню жінку та втік з місця ДТП. Вже у Виноградові поліцейські спіймали зловмисника. Хлопець перебував за кермом свого авто Ауді у стані алкогольного сп'яніння. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно, наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції цієї статті йому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортним засобом терміном від 5 до 10 років. Останнім часом на Закарпатті випадки ДТП, спричинені саме водіями у стані алкогольного сп'яніння, почастішали. Водії нехтують правилами безпеки, забуваючи, що наслідки керування автомобілем у нетверезому стані можуть бути неминучими. Вони ж можуть призвести до ДТП, де можуть пострадати люди, ну, загинути людину. Шкоду матеріально нанести. Ну. У них нема вже тої реакції, яка має бути. А це пан Іван – ужгородець, велосипедист із досвідом. Чоловік розповідає, що жодного разу не дозволив собі сісти нетверезим навіть за кермо велосипеда. В першу чергу життя і здоров'я самих учасників дорожнього руху. Ну, типу, і як учасників дорожнього руху, і як інших учасників, яким ви можете завдати шкоду. Тому алкоголь – це абсолютно неприйнятно, як на мене, ні за кермом, ні автомобілів, ні велосипедів, ні будь-яких інших транспортних засобів. Лікарі кажуть, алкоголь може спричинити втрату координації рухів, впливає на швидкість реакції, знижує гостроту зору. Тому сідати на підпитку за кермо суворо заборонено. Втрата уваги, а також втрата навиків, втрата мікромоторики, яка є, вона приведе до того, що ви швидше за все з ймовірністю 80% потрапити в ДТП. Крім того, що псується увага і блокуються рецептори очей, рухові і так далі. Ми ще маємо проблему в тому, що сам алкоголь, він є токсичним і, на жаль, у різних людей тверезість наступає через різний період. Поліція та лікарі радять дотримуватися правил дорожнього руху. Додамо, що штрафи за керування у нетверезому стані сягають від 17 до 51 тисячі гривень і позбавлення права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. Пам'ятайте, керування транспортними засобами у нетверезому стані може мати печальні наслідки. Також подбайте про власну безпеку та безпеку оточуючих.